Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Три тисячі 200 жителів області отримали понад 6 мільйонів гривень від монетизації субсидій. У перший день видачі цих коштів, 4 березня, підрахували сьогодні в департаменті соцзахисту населення. 68 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині від початку виборчої кампанії. У селі Білозір Калановецького району священик влаштував весняну толоку. Участь взяли 20 осіб. Тисячі 200 осіб отримали понад 6 мільйонів гривень від монетизації субсидій у перший день видачі цих коштів 4 березня на Тернопільщині. Сьогодні це підрахували в департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації, каже начальник департаменту Вадим Боярський. Це гроші за лютий. Всього в області ці виплати призначили для 105 339 сімей на суму 195 мільйонів гривень. Наші журналісти поспілкувалися з тернополянами, які сьогодні отримали кошти з монетизації. Це тернопільське відділення «Укрпошти номер 1». О 10:30 тернополянка Ольга, яка не назвала свого прізвища, отримує кошти від монетизації субсидій. Субсидії 1073 гривні. Монетизація виходить 956 гривні на все. Якщо я зекономлю світло, якщо я економлю газ, це будуть мої гроші. Я стараюся більше економити на світлі, більше на нічому. Воду треба митися, опалення індивідуальне, там взагалі нічого не зекономиш. На газові теж, бо вони дають там 3 куби газу, теж не зекономиш. Обслуговування хороше на пошті. Кошти від монетизації жінці видала оператор відділення «Укрпошти» Наталія Половищак. Зовсім мало часу, людині дається відомість, вона підписується, і гроші. Буквально минутка-дві. Усі кошти від монетизації, каже пенсіонерка Ольга, відразу витратила на оплату комунальних послуг і додала ще власних 117 гривень. За газ нараховано 41 гривня, за опалення 841 гривня, вода 49 гривні, ОСББ 84 гривні, електропостачання 56 гривні. Всього 1073 гривні. Це тернополянка Ніна Букачевська. Жінка каже, кошти від монетизації субсидії сьогодні їй принесла листоноша. В 11 годині. Мені принесла поштарка, вже гроші, субсидію грошима. 1408. Це для мене це велика сума, тому я рада, що отримала. Це субсидія, а це пенсія. І дві відомості розписала. Число ставлю, як завжди. Сьогодні принесли мені субсидію разом з пенсією. А скільки я маю платити за лютий місяць, це прийде десь у березні, ну, 16-го, там різні квитанції приходять по-різному. Ну, десь 1500. Так, за ті всі послуги зимою. Тепер я буду економити світло, газ, воду. Якщо гроші, ті, що лишились від субсидій, вони будуть мої. 70 тисяч 430 осіб в області мають отримати кошти від монетизації субсидій за лютий разом з пенсією. Ще 34 тисячі 909 осіб, які не є пенсіонерами, отримують з 12 березня в Ощадбанку, каже директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Хто має карткові рахунки, то ці кошти може отримати через банкомати Ощадбанку чи інші банкомати, які обслуговують. А разом з тим, для тих, хто не має рахунків, то будуть автоматично відкриті рахунки. Необхідно з'явитися з документами в Ощадбанк після 12 березня, мати з собою паспорт, ідентифікаційний код і взяти отримати відповідні кошти. Надалі кошти будуть зараховуватись на цей банківський рахунок. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.
За словами Вадима Боярського, кошти від монетизації субсидій за лютий виплачуватимуть до 25 березня. Рішення про відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг прийняв Кабінет міністрів на початку лютого. Загалом в Україні субсидії у грошовій формі в березні зможуть отримати майже 4 мільйони домогосподарств. Такі виплати мають бути у квітні і травні. 68 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині від початку виборчої кампанії, яка стартувала 31 грудня. За результатами перевірок поліцейські склали 20 адміністративних протоколів, відкрито одне кримінальне провадження. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Детальніше у сюжеті. Найбільше 35 повідомлень про агітаційні матеріали без вихідних даних. 5 повідомлень про розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях, 12 повідомлень про збір персональних підписів та видачі коштів, 4 повідомлення про пошкодження агітаційних бідбордів та інші пошкодження, 1 повідомлення про проведення агітації державними службовцями і 3 інших порушення, які десь більш-менш похожі на адміністративні правопорушення, але такими не сталися. На виборах за ID-карткою та з протермінованими фото у паспорті зможуть голосувати громадяни України, каже керівник обласного управління міграційної служби України Ярослав Давибіда. Враховуючи зміни і роз'яснення Центральної виборчої комісії, які відбулися в грудні місяці 27 грудня, постанова 268, де є чітко прописано, громадяни України мають паспорти громадяни у вигляді книжечки чи мають у вигляді ID-картки, вони зможуть здійснити своє волевиявлення, навіть не беручи з собою довідку про реєстрацію місця проживання. Також в цій постанові зазначено, що особи, які не здійснили вчасно вклейку фотокартки в паспорт-книжечку при досягненні 25 та 45 річного віку, тобто в місячний термін, законний термін, також не є підставою члену виборчої комісії не видати виборчий бюлетень. Це буде порушенням. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосуватимуть у 5 виборчих округах, розповіла координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Діятиме 1682 виборчі дільниці. Зараз ми знову ж таки продовжуємо слідкувати за веденням агітаційної кампанії в області, також за роботою окружних виборчих комісій, в подальшому завжди за роботою дільничних виборчих комісій. Також в день голосування наші спостерігачі будуть безпосередньо на дільницях стежити за дотриманням проведення голосування та вже пізніше підрахунком голосів. На виборчих дільницях області працюватимуть 1768 правоохоронців, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Боденшук, Андрій Бодак, новини. В Україні 31 грудня 2018 року стартувала виборча кампанія виборів президента України. До 3 лютого відбулось висунення кандидатів. Центр виборчком зареєстрував 44 особи. Вибори президента України відбудуться 31 березня. Їхні результати мають оприлюднити до 10 квітня. На 26 березня перенесли засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Справу розглядатимуть об 11 годині у Тернопільському міськрайонному суді. Таке рішення прийняв суддя Юрій Дзюбановський через те, що не всі свідки з'явилися до суду. Сьогодні заслухали 3 осіб – працівників охорони нічного клубу «Алюр» і адміністратора закладу. Детальніше у сюжеті. У залі суду близько 40 осіб, повідомила представник громадської організації «Чесне слово» у Рівненській області Любов Українчук. Це батьки, родичі та друзі Віталія Гнатишина, представники громадських організацій, Українська народна самооборона Тернопільської, Франківської, Львівської та Рівненської областей, Правий сектор Захід, спілка учасників АТО та Автомайдан. На засідання прийшов один з підозрюваних Володимир Біляшевич. З підозрюваним Сергієм Терендехом, який зараз перебуває у Чортківському СІЗО, встановили відеозв'язок. Із заявлених свідків, яких викликали до суду, сьогодні прийшли 3. Це працівники нічного клубу «Алюр», біля якого побили Віталія Гнатишина. Першим свідчення дає працівник охорони закладу Володимир Гримак. Друга-третя година ночі. У нас йде відпочинок, ми працюємо, люди відпочивають. Підходить до мене мій колега Саша, який вийшов, він начальник охорони, з молодим чоловіком і каже, що в нас на території клубу зайшла людина, яка може мати біля себе пістолет, яка вчинила там
тілесні ушкодження невідомому чоловіку. О, я з цим молодим чоловіком, який прийшов до мене з Сашою, пішли всередину шукати цього чоловіка. Ми обійшли територію клубу, на виході фоє, він вказав на нього, каже, це він, в нього обережно в сумці пістолет. От. Я підійшов до нього, попросив, щоб він зняв сумку і нікуди не дівався. Тут підійшов Саша, начальник охорони. Цей чоловік зняв сумку, я її відштовхнув ногою, там є відео, ми видавали відео. На відео там все прекрасно видно, я можу все розказати. Після чого приїхала поліція, ми передали його працівникам поліції. Другим допитують начальника охорони нічного клубу «Алюр» Олександра Рублевського. Близько третьої години я ніс службу на вулиці біля воріт, нічний вход у клуб. Підійшли люди і повідомили, що неподалік, можна сказати, навіть на території, лежить чоловік. Він не рухався, нічого такого. Було ще декілька старших людей, які входили, мабуть, гості форум хол, які нас, в принципі, покликали. Освітив я його телефоном, по ньому що можна було сказати, що він був весь синій, після чого зразу визвали швидку допомогу. Також для допиту викликали адміністратора закладу Юлію Лукасевич. Саме в цей день в мене був вихідний, але я відпочивала в клубі з друзями. То ви там перебували? І зранку, так, зранку до мене підійшов Саша, от начальник охорони. Я була в клубі, каже, ходи зі мною, треба вилучити відео. А так як все керівництво не було там, була поліція швидка і не було часу, каже, давай швидше. Я вже безпосередньо з Сашою і... Чи був працівник поліції, не знаю. А в зв'язку з чим він вам сказав, що треба вилучити відео? Я його чесно не перепитувала, каже, куди там стала ситуація, треба глянути камери. Не повідомляв, яка ситуація стала? І ми вже тоді, коли ми дивились відео, він так в двох словах мені розказав, що побили хлопця. Після допиту свідків до суду звертається прокурор Андрій Левчук. Прошу повторно викликати їх в наступне судове засідання. А щодо свідка Смолярського, який офіційно повідомлений належним чином, про що є відповідний доказ, прошу застосувати примусовий привід, ухвалення ухвали про примусовий привід його до зали судового засідання для дачі показу. Заслухавши думку усіх сторін, суддя Юрій Дзюбановський відправився у нарадчу кімнату. Після 30-хвилинної перерви оголосив рішення перенести судове слухання та одного зі свідків, який не з'явився на сьогоднішнє засідання, доставити до суду примусово. Суд постановив відкласти слою розгляд кримінального провадження за номером 182/1845 від 30.06.18 року про обвинувачення Терендаха у вчиненні кримінальних порушень, передбачених частиною 221, частиною 296 Кримінального кодексу України та про обвинувачення Бельшевича В.С. у вчиненні кримінальних порушень, передбачених частиною 1 статті 129, частиною 1, 203, частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України до 6 березня 2019 року на 11.1, в яке викликати свідків згідно з реєстру, доставити приводом судове засідання 26 березня 2019 року на 11.1 приміщення Тернопільського міського суду свідка Смолярського, жителя міста Тром, Прилуця Поцевича, 6.16. Коментувати сьогоднішнє засідання на камеру представники матері та батька загиблого Віталія Гнатишина, Олексій Скакун та Іван Пупенко відмовилися. Не захотіли поспілкуватися з кореспондентами також захисник обвинуваченого Сергія Терендеха Юрій Демкович і захисник обвинуваченого Володимира Біляшевича Максим Майка. Батьки Віталія Гнатишина звернулися до свідків. Залишилося 5 лікарів. Лікарі? Лікарі залишилося. Чого це так? Я не розумію. І 2 тих, що знайшли перші, що надавали допомогу. Просимо їх, щоб лікарі прийшли і надали свідчення те, які вони бачили, все те, що відбувалося з нашим сином. Представниця Всеукраїнської громадської організації «Чесне слово» у Рівненській області Любов Українчук приїжджає на кожне засідання. Чому у нас така кількість громадськості приїжджає з Рівненської області, Франківської, Львівщини, фактично майже всі райони Тернопільщини тут зібрались, тому що це не просто ця справа, вона для нас не чужа, вона для нас рідна і близька, бо це вбито рідного племінника нашого побратима. На мою точку зору, слідство штучно затягується, тому що до цих свідків можна було застосувати все ж таки або притягнути їх, поліція їх мала притягнути, або штрафні санкції. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини.
Це п'яте судове засідання. Останнє відбулось 25 лютого. Тоді суд продовжив термін тримання під вартою одного з підозрюваних 24-річного Сергія Терендиха до 24 квітня. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендиху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України. Частину другу статті 296 – хуліганство, скоєне групою осіб. І частину другу статті 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті Кримінального кодексу України. Частину першу статті 129 – погроза вбивством. Частину четверту статті 296 – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї. І частину першу статті 263 – носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 9 свідків, ще 7 не з'явилися на засідання. 2,5 години тривала акція «Чиста Лановеччина» у селі Білозірка Лановецького району. Весняну тулуку організував місцевий священник Олексій Філюк спільно із сільською радою цього села. За граблі та лопати взялись 20 жителів. Ми зараз знаходимося у центрі села Білозірка. Зараз 11-та година. О цій порі стартує сільська толока. Галина родом з Черкащини. У Білозірці 10 років. Жінка тут вийшла заміж. У мене троє діток. Хочеться, щоб вони виходили в чисте, файне село, щоб їм було де погратися. Гелячки стягуємо, загрібаємо, підметаємо, збираємо різний мусор. Ніні Довгалюк, 66, вона найстарша учасниця акції. Про толоку почула після відправи у церкві. Я таку толоку, відколи я жителька місцева, відколи то перший раз така толока, грандіозна, як я кажу. Ну, а я як громадянка свідома, трошки наймолодша в тім когорті всіх. Рішила прийти, взяла свої грабельки і рішила прийти, допомогти прибрати наше село, то наш імідж, то наше лице. Також під час толоки засипали щебенем ями на мосту Білозірської центральної дороги. Щебінь закупив один із орендарів сільських паїв, каже сільський голова Володимир Горносум. Тут на цій дорозі 30 тонн. І там 30, десь 60. Дорога продвигається, бо у нас є така вулиця Вербова, вона дуже довга. Там ще були тільки колії від цього, ніякого твердого покриття, нічого не було. Потрошки дорога продвигається туди, в сторону кінця села, щоб можна було заїхати, виїхати тудою. Багато щебеню так завезли вулиця Андрія Юркевича, герой, який загинув, родом з Білозірки. Дорога дуже потребує цього, а настрій бойовий, йде весна, потрібно підтримувати форму, то якби і за компанію, і село допомога, ну і для нас фітнес-хвилинка. За 2 години роботи вивезли 5 підвод сміття та 2 камази гілля. Роботи зроблено, як для такої кількості людей, багато, через те, що зачищений центр села, частково, бо було більше людей, я сподіваюся, що буде більше. На другий тиждень шушківці роблять, і село Синівці так само робить таке. Долучається до флешмобу, я так чув, і Вишгородок, і в Ланіцях молодіж там збирається. Ну, сподіваюся, що це буде хорошим початком. Марія Котенко, Оксана Галіяш, новини. І це всі новини на сьогодні. Більше розповість моя колега Анастасія Чичко завтра о 7:30. А ми з вами побачимось о 17-й годині. На все добре.